Всім доброго дня. Сьогодні у нас 13 листопада 2023 року, Центральна Україна. В цьому невеличкому відео хочу показати грушки пізньо-осіннього терміну дозрівання, ранньо-зимового та зимового. Хто не знає деякий сорт, давайте я вас познайомлю. Ось перед нами грушка. Це в нас германська селекція. Рахується цей сорт як зимового терміну дозрівання, але в моїх умовах в Центральній Україні я б його відніс би, напевно, до пізньо-осіннього терміну дозрівання. Бо оце в мене друге плодоношення, бачу, що на цей час вона вже повністю готова. Вона не буде зберігатися там 4-5 місяців, як пишуть у описі. Можливо, вони не сказали, що 4-5 місяців він зберігається в холодильниках. Бо в підвалі він не зберігається такий час. Груша для мене нова. Оце була привита гілка в крону дерева. Получається, оце друге плодоношення. Оце, що я замітив по ньому. А так, інформації по ньому маловато в мене. Сорт ще на іспиті. Вигляд дуже гарний, такий бронзовий у нього. Грушки не є дуже великі. Такі грамів 200-250. По болячках нічого, нарікань ніяких нема. В принципі, з мінімальними обробками можна отримати гарний врожай. В кінці відео обов'язково промірюємо цукор і продегустуємо цей сорт. Так, а ось перед нами це в нас груша ось чеської селекції. Дуже гарна, дуже цей сорт смачний. У нього масляниста м'якуш, дуже солодка, приємний грушовий присмак, дуже соковита. Грушка доволі врожайна, не є дуже крупноплідна, середня вага десь 250. Оця грушка, ось у мене така велика, то 350 грамів була. Плодоноса цей сорт на кінцях пагонів. Треба робити обрізку не таку, як на інших сортах груш, бо можна залишитись без врожаю. По болячках теж сорт, доволі стійкий к болячкам, нарікань нема. Він рахується теж як зимового терміну споживання, але я б його відніс би теж до пізньо-осіннього. На цей час ця груша вже повністю готова. Ми її почали як 2 тижні тому вже їсти, бо вона дуже є смачна. Так, ну і тепер давайте по більш зимовим, ті, які краще зберігаються. Ось перед нами груша. Це в нас зараз. Оце в нас селекція Нідерланди. Це Sweet Sensation. Вона рахується як пізньо-осінній або ранньо-зимовий терміну споживання ця груша. Якщо вона буде на сонці, вона буде з таким гарним красним рум'янцем. Якщо вона буде в затінку, ось, рум'янця толком нема. Це один і той самий сорт на одному дереві. Груша ця дуже смачна, у неї теж м'якуш є масляниста, пливе, солодка, з приємним присмаком. Врожайність поки що цього сорту середня. Але вона, це дерево в мене, воно є маточне, одне, я його постійно ріжу на живці, можливо, з-за того я не можу отримати гарного врожаю. А можливо, вона і є середньоврожайна, не знаю. Сорт теж доволі крупний, грушки можуть бути по 400 грам, смачна, до болячок, не бачу нічого такого, що треба там її заливати хімією. Нормально. Основні 3 обробки мінімум, і можна отримати ось такі гарні грушки. Звісно, від плодожерки треба обробляти, бо будуть червиві. Так. Ось. Це в нас українська селекція. Якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то поправте мене. Це груша зимового терміну дозрівання під назвою Марія. Грушки всі гарні, доволі крупні. Приблизно середня вага 300-350 грамів. Врожайний сорт. Зберігається добре до середини кінця січня. Можна її споживати вже приблизно з грудня місяця. На даний час вона ще трохи не дозарилась. Недозріла, але продегустуємо, попробуємо. По болячках теж цей сорт доволі є стійкий. Треба захист робити від плодожерки. Ну і так само профілактично від грибків.
Ось отакий має сорт груша. Вона туди к грудню стане більш така жовта. Зараз вона тільки-тільки почала міняти колір. Була зелена з рум'янцем, з таким, а зараз почина такий жовтенький рум'янець бути. Груша теж є дуже смачна. Так, ну і ось перед нами це в нас ось французька селекція. Франція під назвою Пас Красан Прем'єр. Ця груша є пізньозимового терміну дозрівання. В тому році були перші сигналки. Я його зірвав трохи рано, і тому вона трохи не набрала смак. В цьому році я її зривав на початку листопада, якщо не помиляюсь. Вона вже є ось така жовтого кольору, бо в тому році була зеленого. Гарний рум'янець на цій груші. Вона була в тому році така хрустка, трохи терпка. Ну, попробуємо в цьому році. От зараз я хочу попробувати, який смак у неї. Ну і звісно, потім дозніму відео вже після Нового року, що воно буде. Груша доволі велика, такі є плоди по 400 грамів. Врожайність ще не знаю яка, це друге плодоношення. Груша привита на підчепі ВА-29. Там будемо бачити в слідчих роках, як воно буде себе показувати. Зараз будемо пробувати на смак кожен сорт. Давайте, напевно, з неї і почнемо. Вона така тверда. Можливо, вона ще і не дійшла, не знаю. Та 100% вона ще не дійшла. Ну, нічого. Треба пробувати. Ніхто вам не скаже, коли і як. Як сам не попробуєш. Так, соковита, та йди звідси, соковита, хрустка, груша. Так, ось отак, давайте побачимо, що по соку. Ого, соку багато. Ого, натискаю, нічого собі. Ще фокус десь тіряється. Соковита. Запах вже є, все гарно і дуже добре. Якщо є запах, значить, вона повинна мати якийсь смак. Не дубінушка. Ну, сок, бачите, є. А ну що по цукру? Цікаво. Чисто 14. Так, ну і давайте по смаку. Дуже цікаво. Перші враження дуже солодка, але потім в'яже отак, як хурма недозрівша. Дуже на цей час терпка. Терпкість у неї така прям суттєва. Така, ну, дуже солодка. Смак груші, чисто грушовий присмак. Хурмою тут і не пахне. Просто от така терпкість дуже виражена. Соку дуже багато. Ну, думаю, що їй треба ще трохи полежати, як мінімум місяць-півтора. Так, ну в принципі по цукру клас, кислинки зовсім немає, ото терпість тільки. Так, тепер давайте попробуємо Марію. Ось оцю давайте. Вона така біль жовта. Я думаю, що ця вже буде нормальна. Ага, так, вона вже більш така масляниста. О. Так, а ну по запаху. О! Ці груші вже явно виражений такий запах приємний. Так, а ну давайте по цьому. Ну, соку багато, але вона така, от бачите, масляниста, вона пливе. Сок видавати дуже складно. Давайте проміряємо, зараз витру рефрактометр. Так, а ну, якось тут накапить же треба. О. Але вона соковита. Так, тут 12. Пробуємо на смак. Угу. Вона повністю пливе. Оця груша вже дозріла. В тому році вона набагато довше зберігалася, але в тому році не було так жарко, бо в підвалі зараз в мене плюс 10. Ясно діло, що все почина перезрівати. Так, ну що по смаку? Смак дуже приємний, виражений, грушовий, м'якуш такий
пливе, маслянистий, є невеличка кислинка, також є приємний цукор. Гарна, гарна груша. Угу. Вони зовсім відрізняються по смаку. Оця, як на мене, солодша. Так, а ну давайте попробуємо Sweet Sensation. Так, а ну. Та вона теж м'яка. О, оце ріжу як масло. О. Так, вона вже повністю дозріла. Так, а ну. Що з соком? Натискаю, он, бачите, соку дуже багато. Так, протираємо. Бачимо, що тут по цукру. Трохи натискаєш соку. Капець. Так, 16. О, в цій грушці поки що саме більше цукру. Пробуємо на смак. Клас. Такий ніжний, приємний присмак груші. І ще якісь цитрусові тони є в цій груші. Дуже-дуже соковита вона. М'яко ж такий, він тає. У роті просто пливе. Оце масляниста класна. З цукру достатньо, є невеличка кислинка. Гарна груша. Угу. Офігенна. Смак оцих грушок зовсім у всіх різний. Оце, коли дегустуєш один сорт у відео, складно. Коли дегустуєш їх, наприклад, 5 штук, то це взагалі капець. Так, ну що, давайте пробувати. Ой. Так, це в нас германська селекція Юта. Що вона? Теж м'яко ж, як масло. Вона вже перезрівати почала. По соку. Соковита. Так, ану. Запах. Запах грушовий приємний. Так, по цукру. По цукру 17. Оце у Юти поки що саме більше цукру в водах. Пробуємо на смак. Дуже солодка, але соку небагато. І таке враження, що вона вже на цей час перезріла. Да. Трохи невчасно її знімаю. Угу. Вона така зараз більше кашевидна. Але пишеться в описі, що вона масляниста. Напевно, вона перезріла. Не знаю, чому так. Але що є, то є. Так. У перезрівших плодів, ну, смаку немає такого, як повинен бути. Треба і в слідчому році трохи раніше робити відеоогляд. Так, ну давайте ще оцю. Ну, попробуємо. Ну, блін, як це? Ну. Менший плод, він не так повинен перезріти. Ано. Перезріла вона. Цей сорт осіднього незимового терміну споживання 100%. Так, ну і давайте попробуємо чеська селекція. Це дуже смачний сорт, мені він дуже подобається. Напевно, з оцих всіх самий-самий смачний. Так, давайте розріжемо, побачимо, що у нас тут всередині. Так. Опа. Проміряємо цукор. Так. Соку, бачите, натискаю багато. Показує щось не дуже багато. 13,5. Бо знімав відео, міряв, то в ньому було 16-17. А чого так мало? Зараз не знаю. Ну, давайте ще одну розріжемо. Це воно можна
трактувати по-різному. Одна груша 13, друга зараз покаже 16 або 17. Ану. Бо показувало більше. А тут 14. Ну, коротше, скаче цукор в цій груші від 16 до 13. В залежності, в якому місці ця груша росла, на сонці або в затінку. Пробуємо на смак. Масляниста м'якуш, дуже солодка, з приємним вираженим присмаком, дуже багато в неї соку. Клас, отак от натискаєш, і сок он, просто капець. Це Дікалор, дуже соковита. Напевно, з оцих всіх саме більше соку у сорту Дікалор. У всіх цих грушок зовсім різний смак. Ця груша вже перезріла на цей час, вона смаку не має. Ця груша ще не дійшла, та груша вже, в принципі, нормальна, ця нормальна, ця нормальна. А той грушки треба полежати ще як мінімум місяць. Є трохи живця для щеплення всіх цих сортів. Кому цікаво, пишіть у Viber. Буду приймати замовлення з 10 грудня по 10 лютого і в цей час вже буду відправляти. А так, друзі, підтримуйте канал вподобайкою. Я буду дуже вдячний. Всім гарного дня. До побачення.